Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бобков. Та Світлана Вовк. І сьогодні ми на виїзді, отже, буде дуже і дуже цікавий випуск. І сьогодні, друзі, ми дізнаємось, наскільки високо літає авіатор. Так, друзі, тому давайте більше подробиць дізнаємось з візитівки про цей гурт. «Авіатор» – український музичний колектив, створений 2005 року в місті Київ. Головними учасниками гурту є Андрій Сторож, Дмитро Тодорюк та до 20 червня 2018 року Ігор Воєвудський. Наразі гурт складається з дуету Андрія та Дмитра. Відомі як автори таких пісень, як «Возвращайся», «Манія», «Берега», «За високими березами» та «Неба на двоїх». Хлопців офіційно вважають найромантичнішим гуртом України. На честь гурту «Авіатор» названа одна з зірок у сузір'ї близнюків, а також вони стали першими в українському шоу-бізнесі, хто відіграв концерт на борту літака на висоті 10 тисяч метрів. Ну що, друзі, поки ми чекали на наших гостей, я тут встигла трохи змінити свою зачіску, але мова піде не про це. Друзі, давайте вітати у нашому Миколаєві гостей гурт «Авіатор». Вітаємо вас. Доброго дня. Привіт. А як у вас настрій, як у вас справи і вкотре це ви вже у нас в місті Корабелів? Так. Почнемо з останнього запитання. Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то, напевно, раз п'ятий. А тобі пам'ять точно не зраджує? Ну, всяке зараз буває. У нас просто Діма в колективі дуже з хорошою пам'яттю. І, в принципі, всі дати, всі події, він дуже, імена, він дуже чітко запам'ятовує. Тому всі якісь такі моменти зі спогадами він нас виручає. А скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь історії, пов'язані саме з нашим містом Миколаєвом? Діма. Дмитро пов'язаний з Миколаєвом, так? Послухайте, гарно відповідь. Ну, те, що перше спадає на думку. Ну, так, щоб якихось таких на камеру. На камеру. Тобто тільки те, що за лаштунками залишилося. Придумаємо так. Слухайте, але це ж цікавіше. Ну, це, звичайно, цікавіше, але це наш багаж, наш музей поля чудес. Але насправді, якщо ви ось п'ятий раз вже в Миколаєві, так, то мають бути якісь, я не знаю, можливо, знайомі місця, які б ви хотіли відвідати, або вже подружилися з містянами нашого міста. Ні, ну у нас є багато миколаївців, які живуть в Києві, з якими ми спілкуємось. А стосовно місць, ну я дуже люблю центр. Не згадаю зараз, як називається той готель, це прям центральна площа, і біля нього там книжковий магазин є, так. І... У нас насправді дуже багато книжкових магазинів. І я там, я коли приїжджаю, я в принципі завжди люблю потусуватися в книжкових таких в книгарнях, і от я пам'ятаю, що я там навіть собі купив якесь руководство по грі на більярді, щось таке там. Філософія, але цьому теж можливо є якась моя філософія. Що ви скажете? Я скажу так, в мене дуже мало пов'язує з Миколаєвом, і не тільки з Миколаєвом, тому що гастролі, як ви знаєте, це річ така непроста. І першим ділом я стараюся приділити увагу відпочинку. І відпочинок в мене більш такий пасивний, Діма більш активний, він зразу так, що тут, карту відкрили, пішли. Книжки. Кажу, Дім, не тільки книжки всякі. Успіху, а я спати, сонце саме основне, тому що, навіть якщо сьогодні, в принципі, ми з півночі майже не спали, приїхали зразу вам інтерв'ю. В принципі, якось так, чи то погода, чи то атмосфера. До речі, вперше ми відчули весну в Миколаєві, плюс 15, це дуже класно. І, можливо, це заряд бодрості, він якось так надихає. І в основному це просто класний настрій, позитивний, сонце. Миколаїв південне місто, не просто так. А для вас весна взагалі, наскільки я знаю, це такий особлива пора року, тому що якраз ваш гурт святкує день народження, так? Але вже в кінці, але тим не менш весною, так? Розкажіть, будь ласка, взагалі, скільки це років вашому гурту і як ви будете святкувати цього року і чи будете святкувати взагалі? Так, років 15. Не років 15, а 15 років. 15 років, ювілей, так. Так. Святкувати ми ще думаємо, як будемо, тому що дуже багато ідей. І в принципі, ми приїхали в Миколаїв вже святкуючи, тому ми вже почали святкувати. Гарно настроїти якраз сонечко, яке зробило наше місто. Так.
А є одна така фішка, якою не може похизуватися багато гуртів чи виконавців. Так, ми знаємо, що на честь вашого гурту Сузір'ї Близнюки є зірочка. Скажіть, будь ласка, про цей досвід і як це взагалі трапилося? І що потрібно зробити для того, щоб на небі засяяла власна зірка? Це було неочікувано. У нас менеджер колективу, наша чарівна Маша. Привіт тобі, якщо ти дивишся. От зробила нам такий дарунок. На 13 років. На 13, так. Знову ж таки, пам'ятаєш. Ну, я так розумію, що ви не забобонні, так? Якщо на ні, ну а які можуть бути забобони, коли у тебе з'являється зірка твоя власна. І дійсно вона потім уже спілкувалася, як ти до цього додумалася і так далі. Вона каже, дуже переживала, щоб не було якихось подібних таких назв. Але і щоб були вільні зірочки, тому вільні що там місця. Же ж да, вільні місця, як на цвинтарі. І, до речі, у нас по сусідству там вона казала. А, у нас там чи Джонні Депп, чи прикольно. Зірка Джонні Деппа. Да. І ще там є пару голівудських акторів, так само Сузір'ї Близнюків, тому для нас це дійсно. Одна з наших таких подарунків гордостей. А що ви відчували в той момент, коли ви дізналися, що на небі зірку назвали на честь вашого гурту? Ну, це дуже це таке відчуття гордості. Гордості? Такої, що дійсно в тебе своя зірка на небі. Ну, це, в принципі, навіть важко зрозуміти цей момент, де ця зірка, як, що, до чого. Але сам факт то, що вона є, і то, що вона десь сіяє, це... Ну, це такий стрибок в дитинство, коли нам вручили цей сертифікат, і зразу тебе ти забуваєш, що тобі вже, що ти вже дорослий дядько, а і відчуття... А кажеш, що тільки дівчата приховують свій вік. Оце... Один-ноль, один-ноль, хорошо. Ми ж такі самі, приховуємо. Нам всім по 20. І цей кураж, якась така трошки запаморочення від цього, що коли тобі в дитинстві дарували там твій довгоочікуваний поїзд, там, чи я не знаю, чи ляльку якусь. Да? Ну, що хотіли, так. Так, а зараз, ми, в принципі, на це навіть не сподівалися, але оцей, така внутрішня радість нас точно розпирала тоді, ми там фоткались. Це якраз ще було під час великого масового заходу в Києві, і на нас наші колеги-артисти дивились, ніби ми трошечки або під чимось. У кожного своя радість просто. Ну так. До речі, ось цікаво, що я чула, вас називають найромантичнішим гуртом. Хто? В одному з інтерв'ю, яке саме я не буду казати, так, в якому саме. Але ось цікаво почути ось філософію вашого гурту і чи згодні ви з цим? Якщо насправді, то ми дійсно романтики по натурі. Ми не просто сценічні образи на себе приміряли, а ми дійсно по життю такими являємось. Тому що сама назва «Авіатор», вона в собі несе цю романтику, небо, безкрайність, Рух, енергія, життя, політ, відкриття нового. І ми дійсно такі, ми дуже прості хлопці і дуже любимо всі прості речі. Все, що природньо, все, що натурально. Ми всі родом з хороших 80-х, і ми пам'ятаємо, от я про віки проговорив. Ні, це так, завуальовано. Зараз почнемо враховувати. Ну так. Ти знаєш, як хлопці з дівчат витягують, скільки років витягли. От, ми всі з того часу, коли не було інтернету, коли було все справжнє, коли все було, можна було пощупати, якось доторкнутися до цього всього, один до одного. Ну, бо в культ живого спілкування. І, в принципі, ми це сповідуємо і зараз, і в піснях, і в нашій філософії, в наших якихось там повідомленнях, які ми виносимо на глядача. Так само і вчинки в нас романтичні, як і на гастролях, так і в житті. В один одного любимо якось і підколоти, і пожартувати. Ну, саме основне, це немає в нашому колективі образ. Образ або якихось таких, як це, за спиною, якихось... Пересудів. Мається на увазі історії. Ви не лицемірите, правда? Ми почесно один до одного відносимось з повагою, і таким чином наша сім'я 15 років вже існує, і супер.
Але все ж таки один учасник зараз, да, якраз да. під кінець 2019 року, він розпочав свою сольну кар'єру. Чи підтримуєте ви один одного і надалі, чи спілкуєтесь, чи навпаки, ну хай собі йде, а ми собі підемо? Ну, ми спілкуємось поза роботою. Тобто ми про роботу не говоримо, ми спілкуємось там про якісь наші всеоб'єднуючі хобі. Речі, там хобі, якісь цікавості, це якісь стільки років да, новини, да, які відбуваються в сім'ях, в родинах і так далі. В гості ходимо, да. По-дружньому, все по-дружньому. Ну, по-дружньому, так, да, але роботи не стосуємося, тому що, ну, Ігор зробив свій вибір, і тут якби ми його поважаємо, тому ми собі летимо далі, а він... Та, знаєте, це як в сім'ї. Син вирішив піти в університет культури, або там, ой, ну, в університет, наприклад, якийсь інший, і виїхати з рідного дому. Ось. Як варіант. І батьки сказали, ну, їжджай, Ігорко. Вот. Тому така якась історія, по-доброму розійшлись. До речі, цікаво, чи гуглили ви інформацію про себе? Ні, нема. Я єдине фотографії іноді шукаю, там... Коли швидко потрібно там якусь фоточку свою знайти, я зразу в Google, типа. Ні. І там такі іноді. А я вам зараз фоточки розкажу, що люди шукають? Ніяка, ні одна. Ну, до речі, на першому чомусь ось авіатор Крим, авіатор пісні, авіатор фото, авіатор особисте життя, авіатор коктейль, авіатор склад. Так, авіатор Крим. Ну, ми в Криму дуже часто свого часу бували. І до того, як взагалі почалося, сезон, от весна, літо, кожен рік це був Крим. Mm-hmm. І ми там і по роботі були, з концертами, ми там і відеокліпи знімали. Ну, тут ще нюанс в тому, що авіатор Крим може бути якийсь, ну, авіатор, якби була група авіатор. Можливо, то... це там якась... Ні, якраз да, група база. Авіатор, а, і ага. Да, да, саме да. такий був пошук. Ну, класна асоціація. Хтось під нас тому, копає? Що... Ні, ну, дійсно а з історії... А вам є що приховувати? Ні, немає. Просто, що з історії цього не викинеш, тому що дійсно самі кращі спогади наші, скажімо так, початки авіатора, дійсно ми дуже часто в Криму тусувалися. І з концертами, кажу, і з відеокліпи там знімали, і в нас багато знайомих там було, ми просто приїжджали ну, можливо, відпочивати. Колись. Дуже хотілося, ну, дуже хотілося. Вірим в це, вірим в це, точно. А, знаєте, я була здивована, чому не було в пошуці якраз ось такого запиту. Так, авіатор, літак або виступ на борту літака. Я хочу, щоб ви розповіли це для... Ну, чому не було, чому не було, не знаю, ну, напевно... ну, зараз, на жаль, таке інформативне поле настільки швидке і велике, що просто, ну... Можливо, воно десь видалилося. Для кого, ні, воно не видалилося, але для когось, ну, це, можливо, навіть просвайпилось і не зачепило око. Ви ж не просто були пасажирами да. і виступали, ні. правильно? Ми ще й літали, так. ми співали. Коротше, літаки – наше все. Свята, так. так що давай, ти ніколи не літала, ми перші будемо... В твоєму Що, житті пілота. Правильно? Так, до речі, ще й заспіваємо. До речі, наша велика подруга Настя Пелішок, яка зараз працює на одному з центральних каналів, так само з Миколаєва. Вона з нами літала ще в попередньому турі, в 16-му році. Вона літала з нами на літаку, коли ми між містами пересувалися. Ви спочатку вчилися літати? Так, да. так. А стосовно співів, дійсно, ми зробили те, що до нас в Україні точно ніхто не робив, а з світових зірок, здається, ну, точно це робив Кенні Джі, це саксофоніст, і, здається, Юту, і ще дівчина якась. Тобто ми летіли, ми відкривали з одною авіакомпанією нове сполучення Україна-Польща, Київ-Люблін, і мали виступати вже в холі аеропорту, там як українська делегація і так далі. Ну, і, але атмосфера така, ну, було дуже багато і друзів, і колег, і журналістів, і ну, перших пасажирів, які летіли тим рейсом. І всі ну, святково, там, на, ще, да, ще в аеропорту якби всім давали шампанське, там, кульки. Щоб все. Рейс був точно веселий. Все святково було, і ми так якось відчули, що вже якби, така висота літака, що треба давати пісні вже прямо в салоні. Ми домовились з стюардесою, вона закрила. Це не було сплановано? Ні. Я ж кажу, ми мали виступити в холі аеропорту. В Любліна. Але ми домовились, що вона нас закриє. Хто став ініціатором цієї ідеї? Віскі.
А там не тільки шампанське було. Ні, ну насправді ініціатором була атмосфера, тому що це дійсно, ну такі речі вони не спеціально, якби не ніхто не сидів так, треба щось таке випендрьожне придумати, щоб щось накрутити. Це дійсно це був експромт, але експромт такий надихнув нас оця от гудьош, це який відбувався в літаку. І ми просто в один момент розкриваємо штори з акустичними гітарами і пару пісень заспівали. Да, там, навіть. Це камерно, це більше якраз ось ну, до публіки. Так, ну так, да. Ну, і дуже... публіка дуже сприйняла ну, пасажири. Публіка пасажири, так. І причому, коли ми потім бачили пасажири. Сторіс в Інстаграм, коли виставляли через ілюмінатор. Ну, тобто там... тут ми, так, перехід кадра в ілюмінатор, так. І ми над хмарами. І я, ну, я, це одне з моїх улюблених відео взагалі. Знаєте, ну скільки ось яка висота була тоді? 10 000 метрів. Це ж якраз ми ще ну летіли на піки. А потім, коли ми почали співати, ми вже почали знижувати. Ну вже закінчували якраз останню пісню. І тут почалась давка на вуха, і це дуже. Причому ж капітан каже: так, займаємо свої місця, все застібаємо ремені. А ми ж не кинемо. Просто. Ми тут головні. Що нам там командир? Що нам стюардеси? Ми авіатори. Довіртесь нам, і ми нормально посадили літак, всі були задоволені, з хорошим настроєм. Ну, я так розумію, що для вас так само було якесь нове натхнення, можливо? Абсолютно. Тому, ну, це от... ну, там і пісня така народилась дуже класна після цього. Діма ну, раніше написав, буквально там за декілька не знаю, місяців, да? Ну, десь вона в тебе там лежала, він її дістав, і ще й пісня називалась «Небо на двох». Знаємо, ми, до речі, сьогодні будемо виконувати.
Ось «Небо на двох», і так сталося, що ми ще її втрьох заспівали, але все-таки «Небо на двох». Ось, і дійсно народилась класна ідея записати далі, подальшому цю пісню, і вона в нашому репертуарі одна з перших. Насправді дуже класна історія і для пісні, і для вас, і взагалі для тих, я думаю, пасажирів, які були разом з вами. Да. Розділила з вами цю мить. А яка взагалі була їх реакція, що вони... Ну, крім сторі, звісно. Ну, вони спочатку не зрозуміли абсолютно. Тобто, ну, всі спілкувалися між собою, там щось хтось комусь показував, хтось слухав музику, і тут відкриваються штори, і ми стоїмо з гітарами, і такі: друзі, ми вітаємо всіх на то, з цими подіями, що ми маємо нове сполучення, таке-сяке. І вони такі, типу, що за... Що Да, і коли ми почали вже, ну, давити їх піснями, то, звичайно, всі там вже і підспівували, і плескали. І... Я так розумію, що були улюблені хіти, і, да. І от «Небо на двох». Написані, так? Да, «Небо на двох», новенька. І потім ще «Возвращайся» заспівали. Да, «Манія», «Возвращайся», да. Всі наші старі хіти. Ось, і потім а сьогодні, нас... до речі, будуть старі? Ну, звичайно. Да, да, ну, дивіться, у нас програма називається «Коктейль». Не тому, що у нас пісня «Нова коктейль», і це так само, але це коктейль хітів і нового «Авіатора». Да, тобто да. Це, ну, цей меседж, він якби заложений в назві нашої програми. Тобто це буде коктейль тих пісень, на яких дуже багато ми нещодавно давали концерт в Києві, і там через один комент в сторіс: «А, яка я вже стара! О, я росла на цих піснях! А, це пісні моєї юності, там, молодості, ще чогось». Тобто це якраз ті пісні, які, ну, в пам'яті багатьох ще були якби в такому підлітковому віці, так. І це вже пісні, які заходять людям зараз з радіостанції. Ну, і ми їх не маємо права викинути з репертуара. Чи там, тому, знаєте, як артисти багато там люблять: «О, це старе, це взагалі не я, да, і да, давайте ще нове співати». Так, це був да. такий пробничок, я про це хочу да, забути. Да, да. А насправді це і дійсно ці пісні пов'язані з багатьма долями людей, тому ми не маємо права. Ну, да, це така своєрідна машина часу, абсолютно. Тому що, ну, у нас, наприклад, є історія, де на одному, ну, ми двічі приїжджали в Миргород, так вийшло, два роки підряд. І на першому році дівчина з хлопцем познайомились на нашому концерті. Ні, не на сцені, вони в залі познайомились. Ага. А вже на наступний рік вони вже прийшли з дитиною. А, ось так навіть. Я думаю, що там пропозиція. Ні, вже вони там познайомились, вже якийсь процес пішов, і вони вже там, ну, типа. Але ми практикуємо на сцені. Тому ще й долі єднаєте. Да. До речі, цікава якраз ваша думка з цього приводу, тому що ось чула якраз «П'яний бой», зазначив, так? Що я не люблю, коли люди підходять і просять, щоб під мою пісню там «Кохання», так? Вийшов хлопець і попросив пропозицію. Не любить, тому що у нього своє. Він там, пояснив, да. чому. Ага, тому що, наприклад, ось перед всіма вона, можливо, і не зможе відмовити. А якщо ось один на один, тут, мені здається, вже набагато більше відповідальності і страшніше. А, саме тобто тут... він... Таку мотивацію. А ви ще нікому, я так розумію, не відмовляли у таких? Ну, ні, ми... І нікому не відмовляли. І принаймні, ніхто не відмовляв. У нас навіть була історія, коли жінка... коли дівчина вийшла сама і каже: «Андрій В'ячеславович! Где ты? Сколько можно ждать? Я согласна!» Где ты? А ми такі стоїмо. А ми не розуміємо, що робити, як цю ситуацію вирвати. Стоять, а ми такі: «Пауза, вийшла дівчина». Да. Це теж було несподівано, вона не просила вас. Ні, ну, у нас просто деколи ми робимо таку історію, коли перед піснею «Наречена» запитуємо, є сміливці, які зараз готові встати і перед всім залом, перед цією площею. Да. А тут дівчина сама вийшла. Вийшла і так іменно конкретно. Зараз я буду нареченою да, з цього моменту. Да, все. Да, тут є такі моменти. І наскільки ми знаємо, всі пари, ну, які принаймні були з нами знайомі, вони до сих пір разом. Тому тут я думаю, що... Ну, навіть якщо хтось хоче сказати і ні, то, ну, я думаю, що на фоні площі можна сказати так, щоб не руйнувати атмосферу, а вже все одно, ну, там вже як буде. Ні, а просто там вже, да, насправді... Просто коли ставлять перед вибором дівчину, перед такому... Ні, так, знову ж таки, ми ж... При такій кількості людей вона не може сказати ні, каже так, а потім виходить скандал в сім'ї. Розумієш? Що, тому що він вже одружений, так? Мені здається, що філософсько-психологічні теми. Знаєте, я про ще ще хочу запитати. Знаю, що ви будете і на Миколаївщині цього року, правильно, у селі Трихати. Так? Ну, плануємо, ми плануємо. А ну, розкажи.
Може, я теж спланую. Ні, ну, поки що, ну, ви все розказали, по суті, що ще розказати. Ну, тобто, дійсно є таке в планах? Ну, є, ну, так, да, у нас плани, ми не тільки, я думаю, ми заїдемо ще й знову і в Первомайськ, і в Южноукраїнськ, тобто і Вознесенськ, і Нову Одесу, і ще декілька фестивалів плануємо влітку відвідати, які будуть на Миколаївщині. Тому, ну... Плани є, але про них особливо... Це ж он, зараз вже в Україні карантин обіцяють, тому якби, про це говорити настільки зараз... Олімпіаду Японія переносить, скорше всього. Дуже багато речей, які відбуваються, від нас не залежать, тому ну, що зараз говорити. Ну, але плануємо. Це точно. Ми завжди... Думаю, це просто дуже гарна новина буде для наших миколаївців. О, ну тоді супер. Тоді... Ну, взагалі, у нас навіть була ідея, просто навіть перед початком року, що наступний 20-й рік присвятити кожному зустріч, містечку. Да, не да. місту. Містечко, селищу, так. Да. Ми всі, нас чекають, ми приїдемо, ми не цураємось. І тим паче, ми, скажімо так, відвідали багато міст України, але хочеться ще більше відвідати. Ось, і прекрасна нагода, 15-річчя, і відвідати от всіх, просто доторкнутися один до одного. Ми любимо людей, ми любимо наших шанувальників, які вони справжні шанувальники. Вони не є такі, знаєте, от як накручені в Інстаграмі, Фейсбуці там чи ще десь. Вони це дійсно жива аудиторія, яка росла на наших піснях, яка продовжує слухати і, можливо, не фанатіти, да, як зараз там, але поважати. Це дуже приємно, да, коли це... поважають твою музику, твою роботу. І це дуже дорогого коштує. Відмовляти ми в такому випадку ніяк не можемо. Ну, насправді це дуже круто, коли дійсно твою роботу поважають, і ти розумієш, що ти робиш щось недаремно. Да. І я думаю, ми навіть з Дімою говорили, коли ще Авіатор закінчиться? Ну, там, ну, от давай ми собі скажемо, якщо вже люди будуть вставати під час концерту і виходити з залу, я думаю, тоді десь треба буде потихеньку зачехляти гітари і займатися чимось іншим. Але немає такого. Ну. Поки такого. Ти постукай по дереву. А ми вам все ж таки дійсно бажаємо поваги до своєї роботи і щоб натхнення вас не покидало. Дякуємо. Дякуємо. Будемо відпускати вас на саундчек. Угу. Це святе. Ну що, друзі, позаду нас просто кипить робота. Так, друзі, тому будемо завершувати нашу програму «Арт-простір». Так, ми на сьогодні вже, друзі, відпрацювали, але побачимось з вами вже зовсім-зовсім скоро. За тиждень. Тому пам'ятайте, з вами були, як завжди, Денис Бобков та Світлана Вовк. Це була програма «Арт-простір». І побачимось, і почуємось.